Ми їдемо до Рашкова. Це в обидві сторони ліс, як і в минулі часи. Справа продовжується, колеса крутяться, серця горять. Ми чекаємо зустрічі. Заїхати бридки. Цей горбачок довелося нам вийти звідси, тому що ми на ньому засіли. За рулем Славик, далі йде тітя Женя, Ліля, у нас в гостях ще одна Таня з Запоріжжя. А тут люди. Це саме бридки, де ми раніше бували. Знаєте, мама? Набираю води. Я вже взяла нормально. Пашко, яка історія? Давай я розкажу твоїй мамі, яка історія була з цієї керниці. Давайте розкажіть. Йдемо глянемо туди всерединку. Так. Коротше, спеціальний репортаж. Я, скажімо так, ну, допотопнішого методу копання криниць на Україні, хоча з бідної України, але я допотопнішого варіанту не бачу. Знаєш, я зроблю замітку, говорить учасник, безпосередній учасник події. Безпосередній, я як мінімум декілька днів тут відпокав. Знаєш, коротше, стоїть така, ну, просто трьохножки, такі, так. Ну, як козьол, знаєш, це ж на якому ми пилимо дрова. Так. Через нього стоїть така сама штука, така, але з дерева зроблена. Так. На ньому зачеплений теж шнур, так. І така, якби, спеціальна форма, на яку заливаються кольця. Глянь сюди, так. Всерединку. Є трошки метрів, да? Як думаєш? Да. І краще, значить, слухай, що? Так. Ця форма прив'язана отут до такого, якби, просто до ковка, да? Так. Такого. Злазить Вася туди, щоб копати кирницю. Так. Вся та форма обривається, і Вася буквально тримається за один шнурок, і ми з ним кольним пасичком його витягуємо. Що ви кажете? От безпосередньо Вася, який мав... Це той Вася, про якого йде мова. Так. Да. Він йде нам на зустріч. Той самий Вася. Вася, правда я розказую, як урвалася форма? Правда. Хотіло щось сказати? Ліда! Ліда, ну, камера, камера. Ліда, це того, що ви сильно боялися. Помните, що такий зленький, що уривався деколи? Помните такого? Ви бачите, який смирненький, десь там сидить. Десь ми мали впасти. Що, ти ще? Так. Да? Це да. Отуда, Паша, яр просто заснімеш, щоб мама бачила. Отуда. Ото яр десь там був. Треба було з цієї сторони. Не дуже. Може через це стекло, бо там затемнене чи куди. Ну, через то видно. Видно, да? Ой. Не відчиняється. Так, да, воно, мабуть, не піде. Пішло? Пішло. Знаєш? Да, да. О, диви, ото такий краса. Опа. О, піднемо трошки камінчики. Опа, опа. А що це? Вона взагалі застилася. Слайк досить оптимістично на це все дивиться. А я оптимістично, а де ж тичиночки трошки ще вшив. Ромою, давай, що це таке? Це таке трошки. Ми прибули нарешті. Це Зуль. От і наші сестри, йдуть на зібрання. Слайка апаратура. З першим, так, велика потрібна. Лілішка, Лілька. А це Павлик. Що таке точно? Поправився. Було таке. Я ще в Запоріжжі ніколи не був. Дуже класні гриби. Була в Полтавській, була в Харківській, була. У вас класні гриби. Салати з грибами. А в Дніпропетровській не була, я і в Запорізькій області не була. А як у Києві? Так, прийшла в суботу. Вчора рано. Коли мене привіз. Тиждень був. У суботу поїхала, в неділю приїхала в Київ. Ви скажете, наживо. Наживо. Ні, нічого не брав. На телеекрані. А цього? А в суботу приїхала? Там недовго в мене. Я тут
Сестра Маруся. Мене куди йшли трохи до коні, послав, Павлик вчора приїхав. У нас трошки лише побув, подрімав і пішов до коні, брата. Сайко, Павліку, маєш там дівчинку, розкажи. Та ви собі як думаєте, чи ні? Маєш, маєш. Довжна бути, що? Ну то що, тобі розкажуть? А що я? Хочу знати, може де женеться вже там, може що? Так, що думає? Де сюди женеться? Де сюди женеться, так? Чи як? Ну ми побачимо, знаєте, як воно буде. Як навчимо тих... Прошувати, а Павліку, а там все прошують, все тако ставайте в наші. Ну ти що не чуєш, що треба вчити? Ну гай, веде та й навчиш і тут. Чуєте, може таке, що прийдеться до вас здати на курси, так як за корову доглядати, чи сапу як махати. Давай її до мене, давай. Як мамалеєчку файно заварити, так, Паша? Мамалеєчку я зварю, Павліку. Прийдеш, я вам речу. Мастити, Паша, я в хаті, треба ж знати, що ні? В Америці ж. Щоб Ріта не знесла. Але ти навчи її, щоб вона по-нашому говорила. Ні, говори. Говорити буде. Я вам скажу, з кожної області України, пущі з кожної району. А з нашого району, з багатьох сіл, навіть так. А ти всі потрошиш, ніколи не може там сходиться там? Так, ми в одній церкві. А де? Одна церква. Да. Що добре, як ви вже там, у вас такі компанії, ну, нічого. Ну, та й що, там має зараз нам співати? Ну, як... По-американськи чи? Ну, по-американськи будемо американцям співати. Знаю, по-американськи. Знаю, всякого. У нас і Таня буде перекладати, Паша буде по-англійськи співати. Таня буде перекладати, що дурно приїхала, треба ж... Не дарма. Мама? Так. А мама де її була? А потім я вже знайшла. Переживала за нього? А, там у Запорожжі? Так. Ти від її маму знаєш? Ні, бо ні, там я чула. Мобільне потеряла, і це, і мама не могла мені поцілитися. Мобільне, мобільне. Вона переживала. Я кажу, знаєш, не буде. Ну, потім чужий край пішла, та й переживала. Це не чужий край, це Україна. Ну, і буде, а що? Ви знаєте, як вам тут добре, ви собі тако нікуди так не спішите, не... Так, оце точно. Ну ми вже старенькі, ти, Павліку. Такі старі, як... Ми старенькі, ми куди вже будемо спішити? Не вчитися, вже не робити, все, баби пішли на пенсію, капець. Ну чекайте місяць, аби пройшов, ви вже копійку поручили. Ви все своє відробили, відходили, все. А, ви ще все рівно. Ну, ще таке ріпаюся, заків ще зможу. Ти ще ріпаєшся, як ти ще йдеш торгувати, то ще. Слава Богу, так. Я вже не йду нікуди. Бо ти не хочеш. Ти мене не береш. Я не беру, бо я компанії не набираю, бо то сваха. Конкуренції не хотя, щоб бачити. Так, бо то це там одна кімната сімейна. А це з вашої родини там син. А він та там були рашківські, та й просилися. Та й сиділи бідні на вокзалі, ночували, мучилися. Ну а він каже, як ми кажемо, що може би ти в кутику приймів, та ти зараз по 10 рублів, та ти кілько тобі грошей. Що це досі? Та пішли, а відти прийшли. А він каже, на що мені їх обминати кругом? Це ж у мене односімейне, де я ваші сумки покладу? Я ж не маю хотів. Та й нікого ми не беремо. Я що, я вже так сваки? Тримаюся. Ти фотографіруєш? Є трохи, є трохи. Ну як? З миром вас? З миром вас теж тримаю. Розумні хлопці, запалили. Ой! Молодці, хлопці, напалили нам. Грійтеся на печі. Сідайте на теплу. Апаратура вже готова до використання. Остання проба. Я вернусь, я вернусь. Бритки у нас на серйозному рівні. Я вернусь. Я думаю, що в нас є сьогодні за що подякувати Богу, і ми це будемо робити. І тому я зараз запрошую вас, щоб ми всі встали для молитви, для того, щоб ми подякували Богу за те, що у нас є ще одна чудова можливість збиратися і поклонятися нашому Богу. І в любові лється
до неба рветься. Славте Христа, славте Христа, славте любов Христа. Славте Христа, славте Христа, славте любов Христа. Людям всім Христос приніс вічну цю любов. Утішав годину сліз, вічна ця любов. Нас Христос навчає, грішних Бог прощає. Славте Христа, славте Христа, славте любов Христа. Славте Христа, славте Христа, славте любов Христа. І перед тим, як я мав співати одну пісню, я розказав один приклад, який стався от ото, власне, на дворі. Приклад, якого учасниками були ви. Я пам'ятаю, то, десь було перед Пасхою, чи після, вірніше, після Пасхи. Ми приїхали так. Теж мали так розкладатися, мали співати. Так. І знаєте, коли ми їдемо, ми деколи як то, що настроїмося, що це має бути якийсь як то, що концерт, знаєте, так. Концерт має хтось співати, а хтось має слухати, так. А приходить тітя Зюля і сідає на стільчик, і просто так щиро очима дивиться. І вже нам не так той концерт хочеться робити, як просто щось таке просте, щось вам сказати, знаєте, у очі таке, що вас. Воно стосувалося вашої душі. Так. То що я хочу цим сказати? То дуже добре, що ми маємо таке, знаєте, спілкування. Так. Не завжди є така можливість, коли дуже там швидке життя, чи, знаєте, чи коли люди дуже зайняті. То це, що ми на останні ці години цього року маємо таке, таку можливість поспілкуватися, це дуже добре. Так. Я вам кажу, що я цього вже навіть жадний. Я вам скажу так, як є. Тим більше з вами. Ніби з дерева падає листя, стомлені працею роки проходять, птахом заблудним у спогаді пісні, ночах безсонних і днях нас знаходять. Роки земні, як вас мало сталось, хмарами легкими в небі пливете. Миле дитинство, що вчора сміялось, о наші роки, що нам принесете. У Сакраменто задоволений я, хоч і квартира двокімнатна моя, але в тім місті, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не сумують, там де вічна весна. І вічно буду із Ісусом там жити, коли війду вже. Приїхав вже деякі людей вже не застав, так. Хоча бувало також, що сиджу на зібранні і ніяк довіджається, що сидять ці люди, яких я завжди зустрічав. Ну і в пісні співається, що проходять роки, ми навіть друзів втрачаємо. Так. І ми чекаємо того часу, коли Бог наші душі заспокоює, коли ми будемо разом з ним. Улітають біда, неизбежно разом. Улітають года, неизбежно, как звук. Сколько радостных встреч, сколько горьких разлук. Много в мире скорбей, много в мире тревог. Мы теряем друзей на развилках дорог. Много в мире скорбей, много в мире тревог. Мы
теряем друзей на развилках дорог. То сгрустнем мы порой о прежних друзьях, то вздохнем о напрасно потерянных днях. Чей-то горестный вздох, чей-то ласковый взгляд. Ничего, ничего не воротишь назад. Чей-то горестный вздох, чей-то ласковый взгляд. Ничего, ничего не воротишь назад. О, я краду. Я минув літі роки, хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. Як я був молодий, радувався тоді, як молили в церкві в селі. Мій Спаситель зори по любові своїй спас мене там в тій церкві в селі. О, як радую думки про минулі ті роки. Хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. Мами, діді, татові, бабі, дідусі, всім, всім привіт. І Петрошешиним всім передавайте. Петрошешиним ми бачимося кожної неділі. Ну і передавайте їм привіт. Хорошо, хорошо. Щоб ви були теж. Мамку, привіт. Хорошо. Мамо, добре, добре. Добре. Так же хочемо її бачити, що хочемо. Яка вона там. Боже, я вже кілько не видів.